Що знову? Може це простатит? Ого! Рослинний комплекс «Превенор Форте» нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. «Превенор Форте» – чоловіки оцінять. Тож у марафоні єдині новини. 157-й день Великої війни. Її хроніку відстежують команди «Фактів» та «Вікон». Вітаю! Ракети від «Хаймарс» не могли спричинити таких пошкоджень, як у СІЗО в окупованій Оленівці, де загинули понад півсотні українських полонених. Це висновок Американського інституту вивчення війни. Цілковита російська нісенітниця, заявили і український президент та Генштаб. Володимир Зеленський закликав міжнародну спільноту визнати Росію державою-спонсором тероризму. Президент додав, усіх, хто причетний до цього та інших воєнних злочинів, знайдуть і відплатять їм. Це був свідомий російський воєнний злочин. Свідоме масове вбивство українських військовополонених. Більше 50 загиблих. Коли оборонці Азовсталі виходили з заводу, ООН і Міжнародний комітет Червоного Хреста виступили гарантами життя, здоров'я наших воїнів. Зараз гаранти повинні реагувати. Має бути чітке юридичне визнання Росії державою-спонсором тероризму. Нагадаю, напередодні росіяни знищили понад півсотні українських військовополонених і звинуватили українську армію в обстрілі колонії ракетами «Хаймарс». До 130 азовців зазнали поранень. Матері й дружини полонених сьогодні в день зібралися на мітинг у центрі столиці. Теж вимагають визнати Росію державою-тероризмом, а міжнародні організації гарантувати безпеку військовополоненим, як вони і зобов'язувалися. Віолета – дружина одного з бійців із позивним «Карапуз». Востаннє зв'язок із ним був іще на початку травня. Спискам загиблих в Оленівці, які оприлюднила Росія, дівчина не вірить і чекає інформації від українських та міжнародних джерел. Він 100% був в Оленівці. Я подавала нещодавно запит до НІП, і вони мені надали відповідь, що, наскільки їм відомо, він перебуває в Оленівці. Це було тижні два тому. Тому наразі я не знаю, що з моїм чоловіком, де він, як він. ООН та Червоний Хрест – це була третя сторона, яка в теорії повинна була захищати і дивитися за умовами поводження, за тим, щоб не допускались такі геноциди, такі терористичні акти. Ми бачимо одні слова і дій ніяких. Немає жодної інституції в світі, яка б справді дійсно захищала життя людей, життя військовослужбовців, жодної інституції. Новий омбудсмен України Дмитро Лубінець вимагає від Червоного Хреста і моніторингової місії ООН допустити його в Оленівку, де загинули полонені азовці. Про це він сказав в ефірі телемарафону. Також він скерував запити щодо повернення тіл усіх військовослужбовців з Оленівки додому. Крім цього, згадав такого ж окупанта, який закатував українського армійця. Мова йде про відео, оприлюднене в мережі. На ньому російський солдат родом із Калмикії каструє українського військового. Пізніше українця вбили. Дмитро Лубінець зазначив, вже відкрили кримінальне провадження. Мають усю потрібну інформацію про росіянина. Ця особа точно не може себе почувати безпечно навіть на території Російської Федерації. І це вже не юридичні моменти, скажімо так. Мені про там конкретику мені не відомо, але я знаю, що дуже багато людей, які оголосили просто винагороду за знищення цієї особи. Розслідувати вбивства українських військовополонених вимагає і Британія. Про це у Твіттері написала пані посол Великої Британії в Україні Молінда Сімонс. Вона додала, теракт в Оленівці – це один із найгірших видів порушення прав людини і воєнних злочинів. Не довіряти російській пропаганді, яка намагається звинуватити у злочині українську армію, закликали і в Пентагоні. Там зазначили, Росія не раз намагалася ввести світ в оману. А щодо уламків ракет «Хаймарс», які демонстрували окупанти, то в оборонному відомстві США відповіли, росіяни могли їх привезти в Оленівку із зовсім іншого місця, бо українці вже не раз атакували військові об'єкти загарбників такими ракетами. У Лівані затримали судно, що перевозило, як припускає посол України в цій країні Ігор Осташ, вкрадене українське зерно.
Цей корабель раніше зафіксували журналісти проєкту «Крим. Реалії» у порту Феодосії. Більше про варварські злочини окупантів, пов'язані з українським збіжжям, розкаже Олександр Мужичук. Судно «Леодисія» під сирійським прапором, що перебуває під санкціями США, прямувало до порту Таурус у Сирії і мало прибути туди на початку цього тижня. Як пише Associated Press, посилаючись на посольство України в Лівані, на борту затриманого судна, яке перебуває зараз в ліванському порту Тріполі, 5 тисяч тонн борошна і стільки ж ячменю. Посол України в Лівані Ігор Осташ зустрівся з президентом Лівана Мішелем Ауном. Посол звернув увагу президента на факт заходження 27 липня 2022 року у морський порт Тріполі сирійського судна, яке було завантажено у порту Феодосії ячменем, вивезеним з окупованих територій. Висловлено прохання вжити заходів для з'ясування обставин його перебування в ліванських територіальних водах. Українська влада звинувачує Росію у викраденні на окупованих територіях понад 600 тисяч тонн зерна. Частину, за даними журналістських розслідувань Радіо Свобода, потім доставляють до окупованого Криму, а звідти кораблями везуть до Туреччини, Єгипту, Сирії. Часто на кораблях, які ходять не під російськими прапорами. Зернової проблеми торкнувся і держсекретар США Ентоні Блінкен під час першої спочатку російської агресії телефонної розмови з Сергієм Лавровим. Я підкреслив, що світ очікує, що Росія має виконати свої зобов'язання за угодою, яку вона досягла з Україною, Туреччиною та ООН щодо поставок зерна в Україні. В Одесі побувала наш посол в Україні Брінк. Вона підтвердила, що кораблі завантажені та готові до виходу. Тиждень тому росіяни атакували Одеський порт крилатими ракетами типу «Калібр». Вчора туди прибули посли країн групи Семи в Україні та Володимир Зеленський, щоби наголосити на важливості угоди з розблокування українського продовольчого експорту морем. Нині в дорогу готуються вирушити перші судна із українським зерном на борту. Вони чекають зеленого світла від Туреччини та ООН. Війна, спровокована російським вторгненням в Україну, триває вже понад 5 місяців і немає ознак закінчення. Натомість бойові дії посилюються. Перед такою похмурою перспективою підписана 22 липня у Стамбулі угода про полегшення безпечного транспортування зерна та продовольства з українських портів Одеси, Чорноморська та Південного є маяком надії для людства. Ще одна проблема – окупанти навмисне знищують врожай. Все більше українських полів із зерновими культурами палають через дії російських військ. Щодня виникають масштабні пожежі. Уже вигоріли сотні гектарів пшениці, ячменю та інших зернових культур. Ось так палають поля Харківщини. Втім, попри це, фермери виходять збирати врожай. Як бачите, наша техніка зараз працює на жнивах, а росіяни обстрілюють нас, нашу техніку, і від того виходить підпали. Поліція відкриває кримінальні провадження щодо цілеспрямованого знищення врожаю агресором. За даними правоохоронців, окупанти навмисне обстрілюють сільськогосподарські угіддя запалювальними снарядами. Ті поля, які не спалили, вони намагаються захопити разом з технікою та складами зі збіжжям. Олександр Мужичук, програма «Вікна СТБ», єдині новини. Минулої ночі в Бахмуті на Донеччині російська армія вдарила по будівлі ремонтної бази залізниці. Нині рятувальники дістали з-під завалів тіло одного загиблого. Під горами потрощеного бетону ще можуть бути двоє людей. Триває пошукова операція. А вранці, як повідомив голова Донецької ОВА, ворог завдав авіаудару по селу Красногорівка. Тривають артобстріли і в Мар'їнській громаді. Там загорілися 2 оселі мирних жителів. У Сіверську прямим ударом пошкоджено центр надання соціальних послуг. Над ранок російські військові вдарили також по Слов'янську. Там постраждав автовокзал. Мінус ще один літак окупантів. Вранці 25-та окрема Січеславська бригада повідомила про збиття російського Су-25. Це броньований штурмовик. Він вартує приблизно 11 мільйонів доларів. Загалом же від початку повномасштабного вторгнення армія Росії вже втратила 40 670 своїх солдатів. Наші військові ліквідували також 1759 танків, майже 4 тисячі бойових броньованих машин, понад 900 артилерійських систем, понад 250 реактивних систем залпового вогню, 117 засобів ППО, 222 літаки та 190 гелікоптерів. Знищені також 174 крилаті ракети і 15 кораблів.
А наступний наш сюжет про людей, які, не маючи бойового досвіду, на другий день великого вторгнення пішли захищати країну. Це переможець 8-го сезону «Х-фактора» та його продюсер. Це історія про людей з великими серцями, війну без прикрас і величезну віру в перемогу. Ви могли б знати його як Мішу Панчишина із 8-го сезону «Х-фактора». Побідителем «Х-фактора» становиться Міша Панчишин! Якщо стежили за його творчістю після шоу, мабуть, звати його Пташкін, бо такий у хлопця псевдонім, під яким випустив цю пісню. Забути, забути поцілунки, забути обійми, забути твої руки. Але тепер для побратимів він Свіркун. А цього хлопця звати Іоанн, та на війні має псевдорежисер, він продюсер Міші. О, мій перший проєкт. Півця. Це зараз ми зустрічаємося в Києві, бо хлопці приїхали лікувати бойові травми. Ще кілька тижнів тому обоє були на сході. Я пам'ятаю особисто, що я дуже хотів на схід після того, як побачив, що ті піда**ці роблять з нашими дівчатами. В ніч із 23 на 24 лютого Міша, як звикло, писав музику у студії. Я думав, що хтось дверима гупає. От. А виявляється, то в нас бомбили. Я лежав. Дивився в потолок, і мене так середина з'їдало, що я нічого не роблю. Іоанн в цей момент був вдома з дружиною і маленькою донькою. У мене дівчинка, їй півтора роки. Малесенька. Коли я вийшов на війну, був рівно рік якраз. І я її з цих пор не бачив поки. Прямо зі мого дому впала перша. Я живу там на Слободі, прямо зі мого дому впала ракета. Я такий, так, все. Жену з дитином відправив. Ну і думаю, ну все, йдемо воювати. Вони зідзвонилися, поговорили і за кілька днів вже були в складі тероборони. Працювали в Києві. Втім, про ці завдання зараз говорять неохоче, деталі розповідати поки не можна. Кажуть лише, що це пов'язано із затримкою диверсійно-розвідувальних груп. А ще евакуйовували поранених, допомагали зачищати Київщину, коли російські військові тікали. Виступи на сцені Міша замінив на співи для побратимів. Тобі так багато сторін, я просто не розумію. Я просто тебе. Потім Міша та Іоанна прикомандирували до однієї з бригад і відправили на бахмутський напрямок. Ми просто охренели. Русські побачили, що ми зайшли, і почали нас, відповідно, бомбити. Тому що у них така схема, що заходять новенькі, і їх пугають одразу ж. І нас просто там утюжили два дні. І ти лежиш, ждеш смерті просто кожен раз. Позиції за кількасот метрів від російських. От приблизно так це відбувається. Здравствуйте, Михайло. Здравствуйте. А вот там 700 метров или 800 метров сидят кацапчики. Орки ебаные. Ты постоянно под вогнем, ты спишь минимально, по тобі міномети б'ють, отак в метрі від тебе падає, ти глохнеш, не притомнюєш, просинаєшся далі. І ти в один день вже змучуєшся боятися. Слышиш вихід? Рядом думаєш, зараз буде возле мене, возле тебе. Думаєш, ну все, піздец, следуюча моя. От цього страшно. Ти так уже привикаєш до цієї штуки, думаєш, ну, типа, ну, інтересно, азарт так обчається. А следуюча твоя чи не твоя? Довго чекати не довелося. Вже за тиждень росіяни вирішили просуватися, і двоє хлопців без бойового досвіду разом із побратимами дали бій. Починаю сумніватися, бо ти що думав вбити перший раз людину. І тоді Жога і Жигайло, наш побратим, вбив першого орка. Він його прямо в голову попав. Я з того часу так струснув головою, думаю, все, понеслась. 14 годин в прямому контакті з російськими військовими. Ворог майже взяв їх у кільце, але вибратися вдалося. Постріл! Постріл! Одразу після записали рідним ось це відео. Міш, привіт. Ми живі, здорові, ціле, по крайній мірі. Їдемо в больничку. Софійці, привіт, передавай маму, цілуй, все буде добре. Співак в цивільному житті, на фронті гранатометник, і він, на жаль, перед пострілом з РПГ не завжди встигав вдягати беруші. Тому, а ще через прильоти, нині хлопець тут. У нього контузія, струс мозку і внутрішня травма правого вуха. На лікарняному зараз лежу, почав собі щось співати. Вроді не мішає. Не знаю, може зі сторони хтось слухає і каже, йомою. У Іоанна схожі травми. З такими, кажуть, на фронті важко. Зростає вірогідність знову поповнити лави поранених через те, що можеш не почути приліт. Зараз медична комісія саме вирішує, чи можна хлопцям назад на схід. Якщо так, поїдуть без вагань, а ні,
то влаштовуватимуть благодійний тур. Я знаю, що ми переможемо. По-інакшому ніяк. Наталія Нечай, Ігор Шатайло, програма «Вікна СТБ», марафон «Єдині новини».